Ще півроку без Брекзиту. На позачерговому саміті ЄС лідери одностайно зголосилися дати Лондону часу до жовтня. Переговори тривали більше 8 годин. Велика Британія отримала ще 6 місяців часу. Всі карти в руки Лондону. Британці можуть ратифікувати угоду про Брекзит, і тоді відтермінування буде скасовано. Чи взагалі переглянути свою стратегію. Це вже друге продовження терміну. Вперше Брекзит перенесли з 29 березня на 12 квітня. Та Тереза Мей вважає, чекати до жовтня не варто. Ми узгодили відкладання Брекзиту до кінця жовтня. Та, на моє переконання, покинути Євросоюз слід значно раніше. За цей період часу глава британського уряду спробує сформувати навколо себе парламентську більшість, щоб угоду таки ухвалили. Але завдання не з простих, адже депутати тричі відхиляли як базовий документ, так і будь-які альтернативні варіанти. Останнім часом Мей розпочала переговори з опозиційними лейбористами. З ними теж не домовилась. Ба більше, однопартійці почали звинувачувати її в зраді. Тим часом Євросоюз дає Лондону часу визначитись із подальшою стратегією до наступного саміту 20 та 21 червня.